Монтажник Руслан Данько встановлює GPS-трекер в одному з хмельницьких тролейбусів. Обладнання буде розміщене під панеллю у кабіні водія. Працюватиме автономно і не вимикатиметься при відключенні електрики. GPS-трекер зв'язуватиме цей тролейбус зі спутником. Під'єдную живлення від тролейбуса до GPS-трекеру. Тут є дві виносні антени, воно передає сигнал GPS-у, з спутником зв'язується і відбиває точку на карті. І GSM-сигнал, який передає мобільні дані. Тролейбус, у якому встановлений такий трекер, хмельничани зможуть побачити на екрані свого мобільного. Для цього треба завантажити додаток під назвою «Дозор Сіті». Зараз він працює, але в тестовому режимі. Ним користується житель Хмельницького Олексій Ковтун. Каже, стежити онлайн за рухом громадського транспорту зручно. В пам'яті героїв я там живу в тому районі, тобто я вже орієнтуюся, коли мені варто вийти. Я бачу, що там тролейбус, той, що мені потрібен, знаходиться на Катіоні. Це приблизно десь хвилин йому доїхати до цієї зупинки. Я вже собі можу там десь трошки і попити чаю. Сьогодні монтажники повністю завершили встановлення GPS-трекерів у хмельницьких тролейбусах і комунальних автобусах, розповідає директор електротрансу Віктор Паламарчук. Тепер кожна одиниця транспорту, яка виїжджає з депо, буде позначена точкою на карті. На балансі на сьогоднішній день нараховується 115 тролейбусів плюс 7, які зараз найближчий час мають прийти новенькі, і порядка 100 тролейбусів, які на сьогоднішній день облаштовані трекерами для того, щоб можна було відслідковувати рух на тому чи іншому маршруті. Відстежувати рух комунального транспорту будуть не лише пасажири, а й диспетчер Артем Закарян. На його моніторі позначений кожен тролейбус та автобус. За потреби він може в режимі онлайн відкоригувати маршрути. Можу змінити маршрут тролейбуса, можу його зняти з лінії, якщо він, наприклад, з'їхав, його треба звідси забрати. Наприклад, якщо в якомусь районі на лінії там два тролейбуси зламалися, ми можемо з іншого туди перемістити. До кінця тижня GPS-трекери мають з'явитися і в маршрутних таксі. І приватні, і комунальні перевізники встановлюють їх за власні кошти. Вартість одного трекера – 2700 гривень, плюс щомісячна абонплата у розмірі 110 гривень. Щодня на маршруті в нас випускається в середньому 470 одиниць техніки. Крім того, ще йде обладнання резервних транспортних засобів. Загальна кількість, яку ми перед собою поставили, це 500 одиниць техніки повинна бути під'єднана до системи GPS-навігації. Повноцінно система GPS-навігації у громадському транспорті Хмельницького має запрацювати з 1 березня. Вікторія Паламар, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.